Казки під зорями. Добрий вечір, любі діти! Знову збираємося в нашому старому домі під дубом, щоб слухати пригоди і стати їхніми учасниками. Сьогодні для нас продовжує розповідати свої історії Бруно Ферреро в книжці «Милосердя. Оповідання для дітей». Тому вмощуйтеся зручно і продовжуємо слухати цю цікаву подорож стежками милосердя та доброти. Милосердя – це приязнь. Соня, яка впала з неба. Одного ранку Соня, маленька мишка, вийшла з нірки і оголосила мамі: «Я хотіла б піти сама на пошуки якоїсь здобичі. Я вже досить доросла». «Просто будь обережна», – сказала їй мама. «Ну, звісно ж», – відповіла Соня. І вона радісно вирушила в поле. Але замість того, щоб ховатися під квітами кульбаби чи конюшиною, вона стрибнула вгору і вниз, як легенька пір'їнка. Вона ще не знала, що пазур, молодий яструб, уже давно спостерігає за кожним її кроком, чекаючи на слушну мить, щоб схопити її. Соня не встигла навіть скрикнути. Яструб раптово напав на неї. Клац! Він ухопив її дзьобом, а потім стрімко злетів, несучи бідну мишку у своїх пазурах. Однак Соні пощастило. Пазур ще не мав досвіду і не знав, як слід розправлятися зі своїми жертвами. Тож Соня все ще була жива. Вона дивилася на поля під собою та плакала. Бідна я, бідна. Згодом вона зрозуміла, що може рухати головою. От якби хоч трішки вивернутися, то, можливо, їй і вдалося б, і раз! Вона вгризлася своїми маленькими зубами в лапу хижака. Шокований яструб здригнувся від болю і розтиснув пазурі. Соня почала падати. Перекидаючись і брикаючи у повітрі, вона стрімко летіла вниз. Соня вдарилася об гілку дерева, на яке впала, потім об іншу, згодом ще об одну. Нарешті вона впала на землю і знепритомніла. Коли ж прийшла до тями, то спробувала рухатися, але її боліла лапка. Удар дзьоба пазура так поранив їй спину, що аж пішла кров. «Допоможіть! Рятуйте!» – стала кричати Соня. «Що сталося?» – запитав якийсь кролик, висунувши мордочку із нірки. «Я впала з неба!» – розпочала свою розповідь Соня. «Мене схопив яструб, і я поранилася». Кролик вислухав, а після цього сказав: «Так, звісно ж, саме так, але я мушу щось зробити з діркою в стелі моєї нірки, тож мені не до тебе. Сходи краще до борсука, який живе під вербою, він точно знає, як допомогти тобі». І кролик повернувся до своєї нірки. Соня, шкутильгаючи, рушила вздовж струмка крок за кроком, доки не прийшла до домівки борсука. «Так, що тут відбувається?» – запитав борсук. «Я впала і пошкодила лапку», – поскаржилася Соня. Бачу, заходь». Він уважно оглянув рани Соні та пробуркотів: «І що ж це таке? Здається,
Тепер усім подобається падати з неба. Це все яструб, спробувала пояснити Соня, але борсук навіть не слухав її. Ти ще молода, після медичного огляду сказав він. Відпочинь. За кілька днів усе буде гаразд. Соня подякувала і рушила далі. І ось вона знову в дорозі з перебинтованою лапкою. Наближався вечір. Соні було холодно, вона заблукала, не знаходила ані їжі, ані місця для ночівлі. У цю мить біля неї зупинився їжачок, який запитав: «Мишко, а чому ти тут сама і плачеш?» «У мене поранена лапка». «То сходи до борсука, він уже ходила, це не допомогло». «Гаразд, зі мною теж так траплялося», – зауважив їжак. «Згодом усе минеться». «Я навіть не знаю, де мені переночувати», – заскиглила Соня крізь сльози. «Я завів би тебе до себе додому, але ми всі досить колючі», – сказав їжачок. «Йди до великого дуба, там усіх охоче приймають». Уже сутеніло. Коли Соня прийшла до великого дуба, це дерево настільки її вразило, що вона навіть не знала, з чого почати розмову. «Пане дуб, я Соня», – заговорила вона соромливо, – «у мене виникли труднощі. Їжак сказав мені, що мої найвищі гілки повністю зайняті», – почула Соня шелест листя. «У моїх дуплах живуть 12 білок. Сороки зробили собі 2 гнізда на верхніх гілках, а нижче облаштовані місця для сов. Але почекай, розташуйся біля коріння, на моху, який вкриває стовбур. Спи там. Я віддам тобі часточку своєї сили, а завтра побачиш, ти почуватимешся краще». Наступного дня Соня справді відчула приплив сил. Подякувала дубу і вирушила далі, та вона все ще була дуже голодна. З однією з огорож вона зустріла польову мишу з торбинкою за плечима. Соня сказала: «Перепрошую, може, у вас є дещо перекусити? Я від учора помираю з голоду». «Вибач, але на мене чекають мої дітки», – відповіла польова миша. «Зараз я просто не можу нічим поділитися з тобою». І наша мишка пригнічено пішла геть. Але вона зауважила, що у торбинці польової миші є невелика дірка, з якої раз у раз випадали зернятка пшениці. Вона почала збирати і їсти зернятка, що привернуло увагу польової миші, і та сказала: «Іди за мною і підбирай те, що випадає з торбинки. На жаль, я нічим більше не можу тобі допомогти». Соня ще ніколи в житті так не насолоджувалася смаком пшениці. Невдовзі вона наштовхнулася на великого горобця, який також дзьобав зернини польової миші. «Ви вже все з'їли?» – запитала Соня. «Звичайно, це ж така смакота!» – прошамкотів горобець, рот якого був набитий зернятами. «Згодна», – похнюпливо мовить Соня. «А чи підкажете мені шлях до струмка, який тече через зелене поле?» «Та ти вже майже на місці. Йди слідами червоних мурах.
За кілька хвилин будеш там. Соня пішла за червоними мурахами, а невдовзі опинилася перед дверима своєї нірки. На радощах вона вигукнула: «Я вдома! Ура! Після всіх пригод із тим злим яструбом і я вижила! Я впала з неба, а тепер я тут!» Яка ж це радість для бідної Соні! Вдома вона їла з неймовірним апетитом. Перш ніж лягти спати, Соня згадала кролика. Він підказав їй дорогу до домівки бурсука, а той подбав про неї. Також згадала про їжака. Він провів її до дуба, а той подарував їй трохи своїх сил. А тоді згадала й польову мишу. Вона поділилася своїм зерном із Сонею та горобцем, який і вказав їй шлях додому. Уже панувала ніч, коли наша мишка, згадуючи всіх, прошепотіла: «Дякую». Жест Ісуса. Уже давно один чоловік, хворий на проказу, покинув дружину, дітей та рідне селище. Це трапилося через закон про прокажених. Якщо він зустрічав когось по дорозі, то мав кричати здалеку: «Нечистий! Нечистий!» Проказа роз'їдала його тіло, руки, обличчя. Одного дня він побіг до Ісуса і зупинився неподалік. Він не кричав «Нечистий», як зобов'язував закон. «Ісусе, якщо хочеш, зціли мене», – тихо промовив він. Ісус зробив неймовірне для всіх навколо. Він доторкнувся до прокаженого, а це ж було заборонено. До прокаженого не можна було доторкатися. Але Ісуса це не зупиняло. Він любить усіх – і прокажених, і тих, хто почувається прокаженним. Ісус торкається до недоторканих. Господи, тепер я розумію. Бути милосердним, як Ти, означає любити і поважати найбідніших, найслабших, найбільш нужденних, тих, які не належать до категорії так званих кращих людей. Я маю навчитися не допускати й натяку на зневагу у моїй поведінці. У своєму класі я спробую організувати тиждень допомоги іншим, докладаючи всіх зусиль, щоб зробити хоч якийсь подарунок для осіб похилого віку, для дітей, які зараз у лікарні, для всіх тих, кому зараз найскладніше. Любі діти, і ця історія про милосердя і відважне серце та допомогу добігла до кінця. І в нашому житті також кожного дня маємо стільки людей, які нам допомогли, які вартують нашого слова «дякую». Тому зараз, вмощуючись зручно в ваші ліжечка, готуючись до сну, мандруючи країнами снів та мрій, бажаю вам пригадати всіх тих, хто сьогодні, в цьому дні, який ми прожили, був біля вас і вам допоміг. І тихо перед Господом сказати «Дякую». Спокійної вам ночі та солодких снів. Добраніч.